Сьогодні у випуску 10 найбільш затребуваних професій майбутнього. Побачимо, які новітні галузі вимагають нових спеціалістів вже зараз. З'ясуємо, яку зарплатню отримуватимуть ті чи інші фахівці. Та дізнаємося, які зміни нас очікують вже у найближчі 5 років. Ця добірка вас точно здивує. 10-та сходинка. Дипломована медсестра. Можливо, ви здивувалися, адже цей медичний персонал був затребуваний завжди. Однак, за прогнозами ряду аналітиків, спеціальність дипломована медсестра дійсно стане однією з найпопулярніших у всьому світі в найближчі 5 років. У майбутньому медсестри будуть поєднувати відразу кілька функцій. Тим більше, що у зв'язку із старінням населення затребуваність цієї професії різко зросте. 9-та позиція. Фізіотерапевт. За останні кілька десятиліть темп життя в багатьох країнах суттєво збільшився. Сучасний світ можна описати словами «вічно поспішає». Хоча зараз є і дуже багато сидячих професій. Але в таких умовах все одно більшість людей просто не встигають ретельно подбати про своє здоров'я та самопочуття. Фізіотерапевти допоможуть з цим розібратися, очолять курс реабілітації, запропонують сучасні методи з поліпшення здоров'я та лікування хвороб. У майбутні роки очікується приблизно 35-відсотковий темп зростання фахівців у даній сфері. 8-е місце. Аналітик інформаційної безпеки. Оскільки в даний час вся інформація зберігається в першу чергу на цифрових носіях, то зламування цих носіїв може спричинити дуже серйозні наслідки від витоку важливих даних. Аналітик інформаційної безпеки постійно буде моніторити та співставляти проблемні випадки з метою складання алгоритмів для збільшення безпеки сервера, на якому зберігається ця важлива інформація. В найближчі 5 років очікується 32-відсотковий темп зростання фахівців у цій сфері. І прогнозовано, вони отримуватимуть зарплатню близько 100 тисяч доларів у рік. 7-ма позиція. Інженер з відновлення навколишнього середовища. Бурхливий розвиток науки та поява нових технологій суттєво полегшує наше життя, робить його більш яскравим та насиченим. Але з іншої сторони, масове виробництво погано позначається на екології. Страждає флора, фауна та клімат. Тому вже зараз нам потрібні фахівці, які зможуть хоч якось нормалізувати ситуацію. Не лише по збереженню планети, а й по її відновленню. Експерти вважають, що такими спеціалістами стануть саме інженери з відновлення навколишнього середовища. 6-е місце. Менеджер космічного туризму. Космічна галузь нині розвивається семимильними кроками, а приватні польоти за межі Землі перестали бути фантастикою. За прогнозами, вже в найближчі роки на навколоземній орбіті може з'явитися перший в історії космічний готель, адже вже досить давно цим проектом займається одна приватна компанія. Крім цього, деякі експерти прогнозують зростання приватних космічних польотів. У зв'язку з цим виникає потреба у спеціалістах, які робитимуть такі мандрівки безпечними та захоплюючими. 5-та сходинка. Проектувальник інтерфейсів безпілотної авіації. Ні для кого не секрет, що саме в сучасній російсько-українській війні дуже широкого використання набули різноманітні БПЛА. Стає очевидним, що у мирний час як оператори, так і розробники безпілотників будуть дуже затребувані. В світі з'являтиметься все більше повністю автоматизованого як наземного, так і повітряного транспорту, в тому числі й цивільної авіації. Але спочатку саме людина має розробити грамотний і продуманий інтерфейс для безпілотника. Тож ці спеціалісти відповідатимуть за розробку, програмування та безпеку у використанні БПЛА. 4-те місце. Куратор особистих даних. Деякі футурологи впевнені, що протягом найближчого часу вчені розроблять технології, які зможуть переводити людську свідомість у цифровий код, а потім завантажувати його в штучний мозок. Іншими словами, наша свідомість зможе жити вічно. Нанопристрої дозволять людям фіксувати свої думки, спогади та мрії, а також ділитися ними у соціальних мережах. Тож деякі експерти вважають, що будуть необхідні куратори особистих даних, які допомагатимуть користувачам нейроінтерфейсів адаптувати інформаційні потоки та структурувати необхідну інформацію. 3-я позиція. Адвокат з робоетики. Роботехніка – галузь, що стрімко розвивається у всьому світі. За прогнозами, в найближчі десятиліття залізні створіння будуть поширені у всіх сферах життя і допомагатимуть людині практично у всьому. Очевидно, що зміняться й закони з метою налагодження контактів між роботами та людьми.
людьми. Для цього також буде необхідний посередник, який слідкуватиме за дотриманням моральних та етичних принципів, з якими машини працюватимуть серед живих істот. Друга сходинка – дизайнер віртуального середовища проживання. Ні для кого не секрет, що за останні кілька років віртуальна реальність буквально захопила весь світ. Якщо раніше VR-пристрої вважалися чимось неймовірним і особливим, то уже зараз вони розцінюються як цілком звичні речі, якими користується величезна кількість людей. За прогнозами аналітиків, найближчі 5 років мільйони людей будуть по декілька годин безперервно проводити у віртуальній реальності. Тож дизайнер віртуального довкілля займеться проектуванням таких світів і створюватиме відповідні умови для кожної конкретної людини по її параметрам та бажанням. Перше місце. Дизайнер людського тіла та 3D-моделювання. В даний час бурхливо розвиваються такі галузі, як біопротезування, пластична хірургія, трансплантологія і так далі. У зв'язку з цим багато експертів прогнозують, що до кінця 20-х років 21-го століття відновлення тканин та заміна органів стануть для людей чимось звичайним. Все дійде до того, що люди самі зможуть створювати ту зовнішність, яку вони захочуть. У цьому їм допоможуть дизайнери людського тіла, що мають бути професіоналами в біоінженерії.